Мифы о субсидиях. Часть вторая. Кажуть, що за помилки при заповненні декларації будуть штрафувати або навіть забирати субсидії. Насправді, жодних штрафів за помилки в деклараціях не буде, зазначає влада. Важливо не приховувати інформацію про свої доходи. Але це не є повною правдою. Штраф подвійний був, та він був оскаржений і влітку 2015 року скасований Кабінетом міністрів України. Тож Кабінет міністрів України може завжди повернутися до питання застосування штрафів до громадян за помилки в субсидіях, і за цим потрібно слідкувати.